Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 24 липня. І це вже 882-га доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на Obos.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми, як завжди, починаємо наш огляд з Покровського напрямку та Турецького напрямку. Зараз сили супротивника, його російські окупаційні підрозділи намагаються повністю закрити тему з виходом на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища. Підсилено штурмові дії в районі Уманського на північно-західний напрямок від Яснобродівки, а також південніше Новоселівки першої. Росіяни максимально намагаються до кінця липня закрити питання з південним флангом траси 0511. Це їм потрібно для чого? Для того, щоб звільнити ресурс для перерозподілення його по іншим напрямкам. Що говорить про те, що найближчим часом росіяни саме по трасі 0511 та на південному фланзі від 0511 будуть намагатися концентруватись переважно на Карлівці, саме на Карлівській локації, а також в районі Прогресу та Лозувацького, тримати позиції, захопити Лозувацьке, створити усі умови для захоплення та успішних штурмових дій в напрямку на Воздвіженку з виходом на 0504. Але для цього не потрібен весь той ресурс, який був сконцентрований до цього на південному фланзі від 0511. Тому частину ресурсу вони перерозподілять і направлять саме на турецький напрямок. На турецькому напрямку російські окупаційні війська зараз продовжують просування в міській забудові Нью-Йорка ближче до центра і мають вихід на машинобудівельний завод. Саме це одна з тих локацій, які я вважаю, що є першою серйозною перепоною на шляху російських окупантів саме під час наступальних дій в районі турецької агломерації. Так само росіяни продовжують рух по східним околицям Дружби, Північного, Південного та Залізного. Але поступово вони виходять саме на ті рубежі, де зустрінуть оборону, рубежі оборонного типу, достатнього укріплення з боку Сил оборони України. Турецька агломерація перетворюється на генеральну битву російських окупантів станом на 2024 рік. Чи буде якийсь інший в них великий наступ після цього? Навряд чи. Скоріше за все, саме турецька агломерація – це стане найбільша наступальна кампанія для російських окупаційних військ в цьому році. Хоча по іншим напрямкам вони будуть намагатися просуватися і намагатися максимально штурмувати наші позиції, захоплюючи якомога більше територій до того, як будуть остаточно виснажені. Звісно ж, Часів Яр – це буде однією з таких локацій. Зараз росіяни відчайдушно намагаються прорватися з Калинівки на урочище Орлова, тобто створити умови для виходу на північний фланг від Часового Яру з заходом після цього в сектор Жовтневий. Для них саме через Калинівку, вихід через Калинівку бачиться більш таким пріоритетним та більш ефективним, аніж вихід через сектор Новий, тобто по південному флангу. Окрім цього, російські окупанти значно підвищили тиск також в районі Сіверська. Вони продовжують в Сіверському напрямку з південної лінії по Федорівці, Виємці та Спірному просування. Поки що ці просування невеликі, але вони майже щоденні, 50-100 метрів. Тобто, як і казав раніше, вони використовують південний напрямок для максимального тиску на Сіверськ. Лимана-Куп'янська вісь, загострення ситуації відбувається в районі Куп'янська. Російські окупаційні війська після того, як ними була створена відповідна
відповідні передумови в районі Табаєвки та Берестове. Вони продовжили просування в районі Піщаного. Це є небезпечним, оскільки російські окупаційні війська таким чином реалізують свій загальний задум з виходом від Піщаного на лівий берег річки Оскіл. Для них це є пріоритетним ще з 2022 року. З кінця 2022 року, як російські окупанти втікли з Харківщини, вони намагаються повернути контроль як мінімум по лівому берегу річки Оскіл, використовуючи Оскіл як природню перепону. Тобто наприкінці 2022 року вони поставили перед собою задачу створення ось таких умов з природньою перепоною, як зараз ми бачимо, до речі, в районі Авдіївки, Торецької агломерації, тобто саме цей південний фланг по річці Вовчі та Карлівському водосховищу. Вони намагаються зробити її своєю лінією оборони, природньою перепоною лінією оборони. Таким чином, маючи захист для західної локації від Авдіївки на захід від Авдіївки і створивши більш стабільний такий буфер безпеки на південь від турецької агломерації, південно-західний напрямок від турецької агломерації. Далі, якщо продовжимо по Харківщині, то росіяни після перегрупування відновили, як і очікувалось, другу хвилю наступальних дій в районі як на Липці, так і Вовчанськ. В районі Липців їм вдалося повернути деякі свої позиції в районі села Глибоке. І таким чином вони будуть намагатися найближчим часом вийти безпосередньо на Липці і зачепитися, закріпитися на північних околицях цього села. Але є нюанс. Є нюанс, який полягає у тому, навіть якщо росіяни будуть мати у цьому успіх, хоча у мене з цього є сумніви досить серйозні, але навіть якщо вони будуть мати успіх, то що ми бачимо? Ми бачимо Харків, річку Харків, не сам Харків, не місто Харків, а ми бачимо саме Липець і Харків. Про що це говорить? Це говорить про те, що навіть якщо росіянам вдасться прорватися до Липців і зайти на північну частину цього населеного пункту, то вони максимум, де зможуть закріпитися, зачепитися тільки на півночі. Але природні перепони у вигляді річок не дозволять їм форсувати безпосередньо дуже швидко ці річки і зайняти увесь населений пункт, чи розпочати по всьому населеному пункті достатньо таке системне просування квартал за кварталом. Така ж сама, до речі, ситуація була і продовжує бути з Вовчанським, де росіяни ніяк не можуть вийти до берега річки Вовчої, що є для них бойовою задачею. Хоча, знову ж таки, після перегрупування вони значно підсилили тиск на Вовчанськ і намагаються максималізувати міські бої. В принципі, цього я хочу звернути ще увагу на те, що планування загальної операції по Харківщині і те, що вони обрали напрямок Липці та Вовчанськ, ну, м'яко кажучи, хоча б через ці перепони природні, річка Липець, так, воно, м'яко кажучи, не є комфортним для проведення такої наступальної операції. Обмежений маневр, відсутність можливості форсування, комфортного форсування цих перепон. Ну, куди вони поперлись? Питання. Але вони продовжують битися лобом саме в цьому напрямку, щоб продемонструвати, що вони можуть вийти на Липці. Недостатній був ресурс для реалізації саме цієї задачі, але вони її намагаються якось реалізувати, щоб показати, що, ну, не все ж так погано. Бо все ж таки генерал Лапін розуміє, якщо він не виконує цю бойову задачу, ну, як мінімум, станом на 2024 рік, то він може опинитися разом з генералом Поповим за корупційні схеми, його заарештують і будуть звинувачувати в корупції, щось таке.
незвичайна, нібито це для російської армії. Але продовжуємо далі. Продовжуємо далі, йдемо одразу на південь. Красногорівка продовжує триматися. Дуже важкі бої, максимально важкі бої зараз відбуваються в Красногорівці, але тим не менш Сили оборони України тримають північну та західну частину цього населеного пункту. А росіянам досі не вдалося встановити повного контролю над Красногорівкою. Також російські окупанти намагаються реалізувати свої плани щодо Вугледару, і їх рух зараз відбувається в напрямку на Водяне. Тобто траса Мар'їнка-Вугледар повинна бути в їх розумінні перерізана. Але якщо в районі Новомихайлівка-Константинівка через Парасков'ївку їм не вдається реалізувати ці плани, вони намагаються діяти в напрямку Солодке-Водяне. Ну і звісно ж також вони тиснуть з півдня, з району Микольського, щоб перерізати одночасно на двох напрямках трасу і охопити Вугледар з півночі. Звісно ж, на півдні також це напрямок на Веремівський напрямок. Зараз є для російських окупантів пріоритетним, і до кінця літа їм було поставлено задачу вирішити це питання з поверненням під свій контроль тих територій, які були звільнені під час контрнаступу 2023 року. Але поки що після Урожайного та Старомайорського в них відбувається процес підготовки до штурмових дій на Макарівку. Також вони займаються вирівнюванням флангів та підготовки більш інтенсивних наступальних дій. Відбувалися зіткнення і на Роботинському виступу в районі Новопрокопівки, а також північніше Роботине. Отже, Роботинський виступ, так само як і Бревінський напрямок, входить до планів росіян до кінця літа закрити питання з поверненням територій, які були звільнені в 2023-му влітку під час контрнаступу Сил оборони України. Говорити, що в Роботинському виступі в них є якісь феноменальні станом на зараз успіхи, поки я не можу. Але вони дійсно готують ресурс для підвищення інтенсифікації наступальних дій. І, звісно ж, не можу після останніх подій не згадати про лівобережжя Херсонщини. Лівобережна частина Херсонщини, де продовжується утримання плацдармів України на деяких локаціях, про які я не став би говорити, оскільки вони не є медійними станом на зараз. З іншого боку, ми знаємо, що Херсонські острови знаходяться, продовжують знаходитись під контролем Сил оборони України. І найголовніше, треба зауважити, що росіяни зараз намагаються максимально штурмувати саме ці острови. Намагаються максимально їх штурмувати для того, щоб взяти їх під свій контроль. Але усі штурми, вони закінчуються для російських окупаційних військ невдачею. При цьому вони зараз відновили більш інтенсивний терор правобережної Херсонщини, намагаються тероризувати цивільне населення ударами, без якогось задання координат, без якогось прицільного нанесення ударів, виключно терористичним методом. Отже, ситуація в зоні бойових дій, в принципі, зараз виглядає саме так. Якихось критичних подій зараз не відбувається. Так у росіян є просування. Багато хто говорив про обвал фронту, особливо в районі Куп'янського напрямку, Куп'янської локації плацдарму, саме в цій локації прориву, м'яко кажучи, критично не відбувається. Є просування російських окупантів. В них є часткові успіхи. Я навіть не сказав би, що це можна назвати повноцінно тактичного характеру, але хай буде. Станом на зараз росіяни не можуть на другу половину липня 2024 року виконати основну задачу, а саме вийти на лівий берег річки Оскіл. Їм це не вдається зробити навіть по узбережжю
жеребця. Отже, таким чином ми можемо констатувати, що станом на сьогодні росіяни не мають достатнього ресурсу, щоб по всім тим напрямкам, по яким вони проводять наступальні дії, разово дуже швидко досягти успіху. Цей процес розтягується. Оскільки цей процес розтягується в часі, то і зростає кількість втрат. Вони не можуть сконцентрувати та організувати на одному напрямку один потужний удар з великим проривом та розширенням зони свого впливу та контролю. Це все знову ж таки вказує на те, що не тільки що не вистачає ресурсу, а й не вистачає відповідно рішень, які б приймалися на вищому командному рівні, які б відповідали потребам безпосередньо і можливостям їх наступальних операцій. Тому паніку відкладаємо і продовжуємо аналізувати мапу бойових дій щодня на UBOS.ua. На сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте його корисним, ви можете поставити лайк, ви можете підписатися та натиснути дзвоник. А також я нагадую, що ви можете в коментарях залишити не тільки свої думки з приводу того, що побачили та почули, а також і питання безпосередньо до мене кожної суботи, на які я відповідаю, але відповідаю тільки на 10 найцікавіших. Тому, будь ласочка, задавайте дійсно цікаві питання. На сьогодні все. Слава Україні, слава нації!